8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Дві третини Кропивницького залишилися без тепла. Підприємство, розташоване неподалік південно-західної котельні, почало ремонтні роботи на своїй гілці газогону, хоча не мало на це жодного погодження чи дозволу, повідомив міський голова Андрій Райкович. Як наслідок, пошкодили трубу середнього тиску. Тож Кіровоградгазу довелося вимкнути котельню. Сьогодні комунальники обіцяють відновити теплопостачання. Попередня доба на передовій минула без втрат серед особового складу Збройних сил України. Однак бойовики не припиняють обстрілювати позиції військових. Напередодні російські найманці 7 разів порушували режим тиші. Накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів і іншої стрілецької зброї. Атаки зафіксовані неподалік Водяного, Старогнатівки та Лебединського. 5 високопосадовцям Міноборони оголосили підозри. Про це заявив директор Державного бюро розслідувань Роман Труба. За його словами, чиновники причетні до закупівлі неякісних речей для Збройних сил за завищеними цінами. Зокрема, це бронежилети, які пробиваються кулями, а також намети, непридатні для проживання. 31 січня цього року було оголошено тендер, а в подальшому і проведено закупівлю 20 тисяч бронежилетів «Корсар М3С 1-4» на суму 176 мільйонів гривень. В березні, а також в квітні цього року, коли проводився відбір зразків бронежилетів, а також подальше їхнє приймання працівниками Міністерства оборони, було виявлено, що ці бронежилети не відповідають технічним вимогам. Контрольно-пропускний пункт «Каланчак» на адмінмежі з окупованим Кримом тимчасово припиняє роботу. Його через потребу ремонту закривають на тиждень до 15 листопада. У штатному режимі працюватимуть Чаплинка і Чонгар. У Запоріжжі викрили мережу будинків розпусти. Працювали вони під вивісками стриптиз і клубів для чоловіків. За годину послуг клієнти платили дівчатам від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Організаторів нелегального бізнесу і секс-працівниць затримали. У даному закладі було затримано організатора даної групи, бухгалтера, адміністраторів та 26 дівчат, які надають сексуальні послуги. Основних фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. В подальшому тривають слідчі дії. Справжній паротяг запустили в Черкасах. Цей єдиний в Україні паровий локомотив уже здійснив 2 безплатні рейси до станції Тараса Шевченка. І охочих покататися на ньому виявилося вдосталь. Був серед них і Станіслав Кухарчук. Дим та гучний сигнал. Такий гість на пероні Черкаського вокзалу здивував усіх. Паротяг кінця 40-х років прибув на станцію, щоб як і 75 років тому здійснити рейс. Маршрут від Черкас до Сміли і в зворотньому напрямку. Апетит у старенького локомотива звірячий. За 100 кілометрів шляху з'їдає майже 9 тонн вугілля. Пан Ігор тільки і встигає підкидати лопату за лопатою. Вода кипить, піднімає давлення. Цей локомотив випустили ще в 47-му. На залізниці він відслужив аж до початку 80-х. Наразі пасажирський паротяг єдиний в Україні, який досі на ходу. Його знайшли та повністю відновили 2011-го. Ентузіасти та працівники депо станції Цвіткове. Слюсар Антон може розповісти ледь не про кожну гайку. Ремонтується і консервірується, дивимося за ним. Важка і брудна. Людей мало у нас. Робота важка, у кожного своя определена робота. Хоч і раритет, але нинішнім тепловозам паротяг може дати фору. Він легко досягає швидкості в понад 100 кілометрів на годину. Проїхатись на старожилі зголосилися сотні людей. У перший рейс 4 плацкартні вагони вирушили вщент заповнені. Востаннє Микола Павлович подорожував паротягом 45 років тому. Для нього ця поїздка – нагода згадати молодість. Щоправда, каже, їхати в сучасному вагоні значно комфортніше. Старі були повністю дерев'яні і холодні. Щілини під низом. Серйозно? Або шарфом, або ватою, або дівчата хусточками закривали, щоб не дуло. Пам'ятаєте?
Та раритетний у цьому рейсі не тільки паротяг. Щоб додати автентичності, чай у вагонах пасажирам провідники пропонували в підсклянниках. Вони на залізниці з моди не вийшли. Це все, наприклад, новішого зразка. Тут, бачите, він простий, майже немає візерунків, немає нічого. На цьому він більше такий старіший, бачите, тільки візерунки є, і ось у емблеми різні. Поки пасажири насолоджуються мандрівкою, залізничники побоюються, що цей рейс може стати для паротяга останнім. Депо, у якому він зберігається, невдовзі планують закрити. Тож подальша доля локомотива невідома. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Дональд Трамп готовий до війни з мексиканськими наркокартелями. Таке очільник США заявив після трагедії у Мексиці, де випадковими жертвами стрілянини між двома бандами стали американці. Загинуло 10 людей, із них семеро – діти. Трамп написав у Твіттері, що Сполучені Штати, цитую, «можуть запросто стерти з лиця землі цих монстрів». І лише чекають на дзвінок про допомогу від президента Мексики. Британські залізничники оголосили страйк, який триватиме майже увесь грудень. У профспілці звинуватили керівництво у скороченні робочих місць і персоналу. З огляду на те, що протест припадає на різдвяні свята, Британії може загрожувати транспортний колапс. Франція уперше встановить квоти на працевлаштування для іноземців. В Міністерстві праці заявили, обмеження для заробітчан чужоземців набудуть чинності наступного літа. Тоді уряд складе перелік професій, яких вони стосуватимуться. Такі заходи спрямовані на збереження ринку вакансій для французів, а також на привернення виборців, яких перетягають на свій бік ультраправі політичні конкуренти. Кіпр визнав помилки під час роздавання так званих «золотих паспортів» і тепер позбавлятиме громадянства іноземців, які їх отримали. Серед нових кіпріотів виявилося чимало сумнівних осіб, зокрема прибічники азійського диктатора та звинувачувані на батьківщині у шахрайстві, ухиленні від сплати податків, багатії. Після цього місцева влада і розпочала перевірку. Острівна держава застосовує схему громадянства за інвестиції із 2013 року. Щонайменше за 2 мільйони євро здобувач може отримати паспорт країни ЄС і безвізові подорожі Євросоюзом. Окрім Кіпру, таку модель ще практикують Мальта та Болгарія. Венеційські гондольєри опановують професію водолазів. Уночі після роботи вони пірнають на дно знаменитих каналів. Що там шукають, знає Ольга Жидецька. Гондольєр Лоренцо Брунелло щойно завершив свій робочий день на Гранд-каналі і тепер одягає важкого водолазного шолома. Разом із 6 однодумцями він готується до занурення в каламуть водної артерії, щоб очистити її від габаритного непотребу, який загромаджує протоку. Чого тільки не знаходять на дні – від пральних машин до старовинних радіоприймачів. Першого разу ми зібрали 500 кілограмів сміття, наступного – 700. Загалом йдеться про тонни непотребу. Наприклад, вага однієї шини – близько 30 кілограмів. І підняти її непросто, адже вона загрузла в багнюці. Вилов нинішнього занурення біля знаменитого мосту Ріальто, кухняна плита, вентилятор, касетний плеєр, монітор і торшер. Такі підводні рейди гондольєри та кермувальники водних таксі влаштовують від лютого. За цей час підняли на поверхню майже 3 тонни викинутих речей. Організувати занурення вирішили, бо захаращення непотребом неабияк заважає проходженню суден. Вони можуть зіткнутися з плавучим мотлухом або ж наткнутися на підводну перешкоду. Працюють вночі, коли жвавий рух каналом стихає. Міська влада охоче підтримала корисну ініціативу. Адміністрація Венеції тут, щоб підтримати цю чудову ініціативу гондольєрів, яка демонструє небайдужість і любов до нашого прекрасного міста. Ми сподіваємося, що містяни наслідуватимуть цей добрий приклад. Працюють водолази-аматори на волонтерських засадах. Кажуть, улюблене місто і так дає їм багато благ. Своєю ж справою найперше хочуть присоромити несумлінних венеційців, адже увесь виловлений мотлух до каналів скидають саме вони. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Картина «На траві» прикрасила парк у німецькій столиці. Свій проєкт французький художник Сайб присвятив 30-й річниці падіння Берлінського муру. Рукостискання зображене на так званому нічийному газоні, що розділяв східну і західну частини міста. І ніби символічно пов'язує їх. Робота виконана біорозкладними фарбами і не зашкодить рослинності. Це частина проєкту художника, який він має намір втілити в найбільших державах світу.
Цей проєкт є символом доброзичливості, свободи та взаємодопомоги. Його назва – «Поза стінами». Мені 30 років, і це дуже символічно, адже цими днями ми відзначаємо 30-ту річницю падіння Берлінської стіни. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.